Слава Україні! В ефірі підсумки дня 16 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, з трагічних. На війні загинув лучанин Роман Данилюк 2001 року народження. Герой проходив військову службу за контрактом на посаді сапера. Захисник загинув 14 січня 2024 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Також стало відомо, що у Києві помер молодший сержант Олександр Денисюк з села Заліси Ковельського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Заболотівської територіальної громади. Командир відділення взводу управління зенітної кулеметної роти, молодший сержант Олександр Денисюк, потрапив у ДТП 5 січня. Він перебував на лікуванні у Києві. На жаль, волинянин помер від отриманих травм 15 січня 2024 року. Ще одна трагічна звістка з фронту надійшла на Ковальщину. У Луганській області загинув 26-річний сапер Роман Грушевінчук з Коваля. Відомо, що воїн 1997 року народження служив на посаді сапера. Роман Грушевінчук загинув 15 січня 2024 року поблизу села Діброва Луганської області, мужньо захищаючи Україну від ворогів. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює співчуття рідним загиблих захисників. Волинські поліцейські викрили групу шахраїв. Тільки уявіть, яка була схема. Зловмисники, перебуваючи у місцях позбавлення волі, видурювали гроші у водіїв таксі. Так, 27-річний засуджений разом з двома спільниками телефонували до водіїв таксі, представляючись адміністратором ресторану чи кафе, та просили забрати неіснуюче замовлення у гіпермаркетах, оплативши його у терміналах. Водії вносили кошти, повнюючи абонентські номери, які їм диктував шахрай. Після оплати, так би мовити, замовлення потрібно було доставити за додаткову винагороду. Однак після оплати неіснуючих товарів у терміналах зв'язок із шахраєм зникав. Поліцейські задокументували щонайменше 20 таких епізодів. Затримали зловмисників поліція, працівники Маневицької виправної колонії разом із спецпризначенцями. У Луцьку на ходу спалахнула автівка. Як повідомили луцькі патрульні, інцидент трапився на вулиці Думни Гордіюк 15 січня. На місці працювали рятувальники та медики. Поліцейські забезпечували охорону місця події. До слова, правоохоронці нагадують, що наявність в авто спеціального засобу гасіння є обов'язковим. Тож не нехтуйте своєю безпекою та потурбуйтеся, щоб у вашому авто обов'язково був вогнегасник. Була пожежа і на Ковальщині. Там зайнявся житловий будинок. Як інформують рятувальники області, об 11:47 ранку до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку у селі Воля Ковальська. На місце виклику прибули вогнеборці. На гасіння було подано два водяних стволи. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причину пожежі встановлюють. На Волині зареєстровано новий випадок кору. Як повідомляє Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб, діагноз лабораторно підтверджений у дитини 2019 року народження, яка вакцинована з порушенням календаря профілактичних щеплень. Зараз хвора перебуває на стаціонарному лікуванні та отримує усю необхідну медичну допомогу. Фахівцями установи проводиться епідрозслідування. Встановлено коло контактних осіб, організовано медичний нагляд за ними, вивчається вакцинальний статус. Переходимо до загальноукраїнських новин. Російські окупанти ввечері 15 січня скинули на селище Нью-Йорк, що на Донеччині, дві керовані авіабомби та поцілили ракетою у триповерхівку. За інформацією голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна, троє людей поранено, ще п'ятеро перебували під завалами. А вже зранку 16 січня російсько-окупаційні війська обстріляли селище Білозерка Херсонської області. Під удар потрапив
житловий будинок, постраждав чоловік. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Так, відомо, що обстріл стався близько 11:30 ранку. Постраждав 44-річний чоловік, який у момент ворожого удару перебував на подвір'ї будинку. У потерпілого вибухова травма та поранення ноги. Йому надали медичну допомогу, надалі він лікуватиметься амбулаторно. Верховна Рада ухвалила законопроект, який розблокує цифровізацію армії та дозволить їй діяти більш мобільно. Про це повідомляє Бабель з посиланням на нардепа Ярослава Железняка. У Міноборони пояснили, що передбачає цей проект закону. Насамперед, він сприятиме швидкому збору, обробці та використанню військових даних, а також проведенню послуг і процесів для військовослужбовців у цифровий формат. Документ передбачає вдосконалення реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Це стосується частини налагодження взаємодії між реєстрами використання даних щодо військового обліку. Законопроект запроваджує можливість створення і використання цифрового військово-облікового документу сертифіката. В Україні створять реєстр військовослужбовців ЗСУ та Державної служби соціального транспорту, який сприятиме наданню онлайн-послуг військовим. Також створять портал електронних послуг для військовослужбовців і військовозобов'язаних, де буде можливість отримати статус учасника бойових дій онлайн, офлайн та автоматично за наявності необхідних даних у системі. Контррозвідка Служби безпеки на Запоріжжі затримала охоронця дитсадка. За його наведенням росіяни обстріляли житлові квартали. За його наведенням росіяни обстріляли житлові будинки у селищі Степногірськ перед Новим роком. Як повідомляє СБУ, тоді унаслідок обстрілу селища загинув 43-річний чоловік. Багато приватних осель були пошкоджені або ж повністю зруйновані. У відомстві кажуть, що коригувальником ворожого вогню виявився охоронець місцевого дитсадка. Торік у грудні його дистанційно завербував представник головного управління Генштабу Збройних сил РФ. У поле зору окупантів він потрапив через свою знайому хористку місцевої церкви УПЦ МП, яка втекла на тимчасово захоплену частину Запоріжжя, де працює на спецслужбу країни-агресора. За вказівками росіян, чоловік збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення сил оборони на запорізькому напрямку. Особливо окупантів цікавили місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки українських військ, зазначили в СБУ. І додали, що фігурант також коригував ракетні удари РФ по цивільній та критичній інфраструктурі регіону, через що страждало мирне населення. Співробітники СБУ затримали чоловіка у нього вдома. Затриманому оголосили підозру. Він перебуває під вартою. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом у швейцарському Давосі. Про це повідомив Офіс президента України. Так, Зеленський і Столтенберг обговорили ситуацію на полі бою. Президент України проінформував про останні масовані російські обстріли українських міст і громад. Зеленський наголосив на важливості подальшого посилення української протиповітряної оборони. Також були обговорені інші оборонні потреби України. Відзначили також важливість підписання двосторонньої угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Великою Британією в межах спільної декларації G7, ухваленої на попередньому саміті НАТО у Вільнюсі. І до новин світу. Біля консульства Сполучених Штатів Америки у місті Ербіль, столиці іракського Курдистану, прогриміла серія вибухів. Про це пише Уніан з посиланням на ABC News. Іранський корпус вартових ісламської революції взяв на себе відповідальність за атаку, заявивши, що завдає ударів балістичними ракетами по нібито штаб-квартирах шпигунів і антиіранських терористичних зборищах у деяких частинах регіону. В результаті ударів загинули 4 людини. Серед них немає військовослужбовців коаліційних сил або американських військ. Також сили коаліції збили 3 дрони у районі аеропорту Ербіля. Над містом припинили повітряне сполучення. Повідомляли про ураження таких цілей ракетами Ірану. Американська база в аеропорті Ербіля, консульство США в Ербілі, місцевий штаб Курдинської служби безпеки, приватна резиденція місцевого бізнесмена, пов'язаного з Моссадом. Згодом Reuters з посиланням на американських
місцевих чиновників повідомила, що жодні американські об'єкти в Ербілі не були знищені. Екс-президент США Дональд Трамп, який знову змагається за президентське крісло, заявив, що збирається розв'язати ситуацію з війною в Україні дуже швидко, якщо виграє на виборах у 2024 році. Таку заяву він зробив після перемоги на перших праймеріз у штаті Айова. «Ми хочемо миру через силу. Ми з Путіном добре ладнаємо, чудово ладнаємо. Це хороший показник, а не поганий. І ми збираємося розв'язати це. Ми збираємося розв'язати це дуже швидко», – сказав екс-президент США. Трамп переконаний, що якби він був президентом США, то Росія ніколи б не напала на Україну, а Ізраїль ніколи б не зазнав нападу. «Я дуже добре знаю президента Путіна, я дуже добре знаю президента Зеленського. Я збираюся залучити їх. Ми збираємося розв'язати це все дуже швидко», – резюмував він. Польські перевізники досягли згоди з урядом Польщі щодо певних умов і призупинять свій протест 17 січня. Про це Reuters повідомив представник протестувальників Томаш Бурковський з Польського комітету захисту перевізників і транспортних роботодавців. «Це не кінець, але протест буде призупинено. Ми погодили певні умови, ми дамо час уряду попрацювати, оскільки це новий уряд», – сказав він. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ін заявив про необхідність змін у Конституції КНДР, щоб визначити Південну Корею головною ворожою країною. Про це він заявив у промові на сесії Верховних народних зборів, передає Північно-Корейське державне інформаційне агентство. За його словами, Пхеньян більше не прагнутиме до примирення з Півднем. У разі війни КНДР має повністю окупувати сусіда. Диктатор каже, що не хоче війни, але повністю до неї готовий. Також він традиційно погрожує США.